В Арцизькому районі проживає 23,5 тисячі людей. На все населення працює лише одна центральна районна лікарня. Через брак спеціального обладнання чи лікарського досвіду тут не завжди можуть надати потрібну медичну допомогу. Тому люди їдуть до Одеси, якщо мають змогу. Але людина, якій діагностують рак, повинна постійно бути під наглядом лікаря, що є неможливим, коли ти живеш на великій відстані від обласного центру. Моя сестра боліє раком, у нього рак 4-ї стадії, були в Одесі, вдалили грудь. А зараз пішло на легкі. Вона хотіла тут прийти перевірити. Весь город говорив, що прийдуть спеціалісти з Одеси. Тому ми прийшли, щоб не їхати в Одесу сюди. На обстеження до одеських лікарів-онкологів прийшло більше 400 людей. Лікарі зазначають, що найбільше люди потребують консультації мамолога чи гінеколога-онколога. Для перевірки жінок на ракові пухлини лікарі з собою взяли необхідне обладнання. Повні результати з рекомендаціями пацієнти зможуть забрати за кілька днів у центральній районній лікарні. Але показники невтішні. Кожен рік кількість хворих на рак молочної залози в Україні зростає, каже мамолог Вадим Атанасов. Рак взагалі молодіє. І ми бачимо часто, що ми раніше зустрічалися з раком молочної залози у жінок 50, 60, 70 років, то тепер нерідко жінки 20, 25 і 30 років. Тому бути треба на стороже. К сожалению, дуже часто ми зустрічаємо рак молочної залози у жінок, які беременні або які тільки після родів. Це залишається теж такою дуже серйозною проблемою. Головний шанс вилікувати або запобігти захворювання на рак – це рання діагностика. Тому відсутність спеціалістів та потрібного діагностичного обладнання в районних лікарнях – велика проблема. Люди часто нехтують своїм здоров'ям, а коли все ж звертаються до місцевого лікаря, багато часу йде на виявлення хвороби. До Одеси люди зазвичай їдуть лише за діагностикою, втрачаючи дорогоцінний час. Що стосується здорових людей, которые пришли на прием, то это меня радует больше всего. Я хочу объяснить почему. Потому что если говорить о вопросах скрининга, то это не осмотр пациентов, грубо говоря, больных. Это осмотр, плановый осмотр здоровых людей с целью выявить какие-то заболевания и не допустить их потом переродиться в онкологию. Посмотрите, что мы сейчас имеем. У нас высокая запущенность и высокая смертность до года. Это самая неприятная выживаемость. В чем проблема? Это провал, который прошел 7-8 лет назад, когда была упущена диспансеризация, когда мы не занимались скринингом, и мы упустили те заболевания, которые сейчас привели к этой запущенности. Для того, чтобы мы выровняли ситуацию через 3-4-5 лет, мы сейчас должны включиться в плане онкопревенции. Лікарі запевняють, що Арцизький район буде не єдиним, де люди отримали консультації. Медики спілкуватимуться з лікарями інших районів, дізнаватися, саме яких спеціалістів вони потребують – мамологів, онкологів, офтальмологів чи кардіологів. Також планується проводити не лише медичний огляд людей, а й лекції для обміну досвідом лікарів між собою.